Добрий вечір. Мої вітання всім глядачам ICTV. До вашої уваги факти з головними подіями дня. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін не зміг домовитися із Сергієм Лавровим щодо миротворців на Донбасі. Про це він розповів після зустрічі з російським колегою, що відбулася у Мюнхені. Там проходить міжнародна безпекова конференція, на яку зібралися провідні світові політики. Говоритимуть на ній про ядерну небезпеку від Північної Кореї, про терористичні загрози і про конфлікт на сході України. Прибув до Мюнхена президент України Петро Порошенко. На конференції працює наш кореспондент Ольга Чайкова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, доброго вечора тобі. То коли відбудеться анонсована зустріч у нормандському форматі? Чи виступив на конференції вже президент України? Доброго вечора, Оксана. Почну з президента України. Він сюди прибув десь о 7 за Києвом і одразу ж розпочав свій виступ. Власне, він щороку використовує цю трибуну, аби нагадати європейцям для того, що про те, що у них фактично під боком триває війна. Старий світ від цього вже дещо втомився. У залі було небагато людей, хоча виступ був дуже сильним. Знову він нагадав, що Росія хоче, аби в Україні тримав заморожений конфлікт. Використовується для цього абсолютно будь-які засоби. Це такі засоби гібридної війни, це і фейкові новини, і підтримка ультракрайніх партій, і також біженці, від яких страждає уся Європа. Також Порошенко розказав про те, що дійсно Україна знає найбільше про цю війну, і про те, що він попросив європейців тримати двері відкритими для України. Також це стосується НАТО, оскільки якщо вона стане членом все-таки Альянсу або Європейського Союзу, то буде легше боротися проти Росії, скажімо так. І для того, щоб довести свої наміри, він, як завжди, привіз такий спеціальний сюрприз, і ось він, зараз ви його побачите. Хотів показати прапор з міста Авдіївки неподалік Донецька, де Росія намагалася організувати минулого року гуманітарну катастрофу. Мої солдати вивісили прапор Євросоюзу як символ того, що це східні кордони Євросоюзу. Сподіваємося, в майбутньому це так і буде. Прапор є відображенням того, що події на Донбасі стосуються усіх. Та Донбас може стати успішним прикладом мирного врегулювання насильницького конфлікту. І дійсно сьогодні міністр закордонних справ Павло Клімкін говорив із чільним російським дипломатом Сергієм Лавровим. Не часто відбуваються такі зустрічі. Взагалі за час війни їх майже не було. Однак остання була у Відні рівно 2 місяці тому. І от саме після того відбувся масштабний обмін заручниками. Зараз знову говорили про заручників. Павло Клімкін не каже ні про кількість тих людей, які хочуть обміняти, ні про те, про кого саме йдеться. Не хоче він цього анонсувати, тому що про це говорити поки що не можна. Однак він сказав, що все-таки вдалося про щось все-таки одне одного почути, хоча різні точки зору України і Росії на цей конфлікт на Донбасі. І пропоную послухати, що сказав міністр. Якщо б я особисто хотів взяти участь у виборах на окупованих територіях, чи можу я зараз поїхати з своїми політичними друзями і вести кампанію, наприклад, в Донецьку? Лавров посміхнувся, розуміючи, що це за визначенням неможливо. Тому, я так розумію, що дискусію ми маємо продовжувати. Поки що ми не домовились ні до чого. З приводу зустрічі нормандської четвірки, весь день ми сьогодні чекали, що все-таки щось відбудеться, бо проллється світло. То її анонсували, то її скасовували. І от нібито вона вже таки має відбутися завтра. Якщо вона відбудеться, то міністр пообіцяв підійти і розказати про її результати. І це основна інформація. Оксана? Дякую вам, Олю. Це була Ольга Чайко з Мюнхена, де проходить міжнародна безпекова конференція. Завтра з нагоди безпекової конференції фонд Віктора Пінчука та Ялтинська європейська стратегія проведуть другий український ланч у Мюнхені. Його тема – Україна на передовій війни нового типу, уроки для Заходу та перспективи для миру. Вступне слово на зустрічі скаже голова МЗС Канади Христя Фріланд, а панельну дискусію започаткують Курт Волкер, спецпредставник Державного департаменту США з питань України, колишній міністр оборони США доктор Роберт Гейтс, міністр закордонних справ України Павло Клімкін та інші.
Одеський міський голова Геннадій Труханов сьогодні вже на роботі. Під аплодисменти своїх прихильників та крики «ганьба» від опонентів відкрив чергову сесію. Хоча ще напередодні він був в суді, де йому обирали запобіжний захід у справі про привласнення держмайна на понад 150 мільйонів. Та служителі Феміди вирішили відпустити його на поруки депутата від БПП Голубова, який теж сьогодні приїхав до Одеси і був присутній у сесійній залі міської ради. Спеціалізовані антикорупційні прокуратурі вже заявили, що рішення суду оскаржуватимуть. Під час свого привітального слова Труханов не згадував про свою півторамісячну відсутність, проте пообіцяв співпрацювати зі слідством. Идет конструктивная работа с органами дознания, с органами досудебного следствия. Ничего экстраординарного не происходит. Идет плановая, не совсем плановая, но идет работа, та работа, которую мы должны пройти. И мы ее пройдем. У перший робочий день мера одеські депутати почали роздавати землю – 3,5 гектари прибережних схилів та ще майже 1,5 гектара пляжу. Причому самі міські обранці про резонансні рішення дізналися лише напередодні, увечері. Активісти протестували проти роздачі землі, але їх охорона вивела із зали. Опоненти Труханова наголошують, ця сесія протизаконна, оскільки мери 47 депутатів є фігурантами спільного кримінального провадження, тому не мають права спілкуватися один з одним. Активісти передали звернення до керівника області та президента з вимогою провести дострокові вибори міського голови та депутатського корпусу Одеси. Нам треба посилювати особисту відповідальність кожного депутата. Кожен із цих депутатів, які сьогодні в тому числі голосував, вони так само мають індивідуально нести відповідальність. Четверо людей загинули у ДТП на Харківщині. Ще одного постраждалого з місця подій доправили до лікарні. Аварія сталася сьогодні вранці поблизу села Кам'яна Яруга. Легковик врізався в фуру, припарковану на узбіччі. Водій зупинився, аби її відремонтувати. У цей момент у вантажівку в'їхала іномарка, в якій були п'ятеро людей. Від удару легковик зайнявся, водій, 3 пасажирки загинули на місці. За життя ще одного пасажира нині борються лікарі. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Велика аварія сталася сьогодні під вечір у столиці за участю 2 маршруток. На щастя, обійшлося без загиблих, але постраждали 12 людей. 2 з численними травмами забрали до лікарні. ДТП трапилося на одній з найжвавіших магістралей Києва, на вулиці Олени Теліги. За попередніми даними, один з водіїв підрізав іншого, і автобус зіштовхнувся з електроопорою. Іншу маршрутку від удару відкинула на тротуар, і вона влетіла в дерево. Більше подробиць не повідомляють. Водії в маршрутках доволі часто настільки нахабні. Підрізають один одного, не виконують правил дорожнього руху, хамлять пасажирам та навіть викидають їх на вулицю. Остання історія трапилася у Києві. Водій безцеремонно виставив з автобуса 2 дівчаток, які мали посвідчення пільговиків, зіславшись на несплату держави грошей за пільгове перевезення пасажирів. Але це порушення закону. Подробиці від Оксани Коваленко. Виходьте зовсім з моєї маршрутки. І щоб більше не заходили. Ось так водій однієї з столичних маршруток відреагував на посвідчення дитини з багатодітної родини. Він накричав та вигнав 2 сестричок на мороз, розповідає 11-річна школярка Варвара. Дівчинка маршруткою щодня добирається в школу, бо альтернативного громадського транспорту – метро, трамваю чи тролейбусу – немає. Та чи не щодня водії, попри посвідчення, яке гарантує безоплатний проїзд, нахабно вимагають платити. Я заходжу, кажу, у мене посвідчення. Він такий, ніякого посвідчення, або виходь, або давай гроші. Це Олександра, їй 12, вона теж з багатодітної родини, її теж водії висаджували з маршруток. Показую посвідчення і мені кажуть, ні, у мене вже другий є, заплати швидко. Батьки увіччю кажуть, таке постійно повторюється, а скарги власникам маршрутів не допомагають. Висадити дитину з маршруту взимку, одну і другу маленьку. У водіїв своє пояснення. Нарікають, влада обіцяла компенсувати витрати на перевезення пільгових категорій. Та цього не робить. Ми ніякої компенсації мені за це не дають. Я все виплачую. Сам машину мию, сам заправляю за свої гроші, сам ремонтую. Зразу питання, чого я должен? Київській держадміністрації запевняють, столична влада виплачує компенсацію за перевезення пільговиків. Таких у столиці понад 500 000. З них 15 000 – діти з багатодітних родин.
проблем з відшкодуванням по місту Києву між перевізниками не існує взагалі. Минулого року було відшкодовано 780 мільйонів. На цей рік передбачено 1,28 мільярда. Але ці гроші виплачують лише за перевезення в метро, автобусах, тролейбусах та трамваях. Приватні перевізники громадського транспорту, тобто маршрутки, не мають права на компенсацію, відповіли на питання фактів у профільному управлінні. Вони добровільно взяли на себе зобов'язання здійснювати такі перевезення за рахунок власної господарської діяльності відповідно до частини 2 статті 916 Цивільного кодексу України. Отже, водії, які вимагають гроші з пільговиків, прямо порушують закон. Визникає правовий колапс. Закон є, категорія льготників є, в тому числі діти багатодітних сімей, але їм не предоставляють. Льготні місця відказують, тим самим нарушають закон. Щоб вирішити цю проблему, в профільному міністерстві пропонують монетизувати цю компенсацію, відразу перераховувати гроші пільговикам, а не перевізникам. Є чітке розуміння усіх членів уряду і прем'єр-міністра, що ці пільги повинні бути монетизовані. Я сподіваюся, що в цьому році багато напрямків буде монетизовано, запуститься. І в наступному році ми будемо мати вже нормальну прозору систему. Та поки урядовці розробляють механізм, мама Варвари намагається самотужки розірвати це замкнене коло і покласти край водійському хамству. Написала скарги в управління транспорту та прокуратуру. Я потрапила в ситуацію, коли я не можу захистити власну дитину у власній державі. Перепрошую, да? Є закони, і вони не виконуються, і за це ніхто не відповідає. Оксана Коваленко, Георгій Жиріч, «Факти», ICTV. В зоні проведення антитерористичної операції від початку доби бойовики 6 разів відкривали вогонь по наших позиціях. На Луганському напрямку лунали міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. На Донецькому напрямку терористи били поблизу Тарамчука. Внаслідок обстрілів ніхто з українських воїнів не постраждав. Минулої ж доби один наш військовий загинув, ще один поранений. Росіяни згортають свої контрольно-пропускні пункти на кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Роботи з демонтажу будівель контрольних пунктів проводяться у Чаплинці, Каланчаку та на Чонгарі. Як повідомляють російські ЗМІ, зони митного контролю діятимуть на території Криму біля Джанкоя, Красноперекопська чи Армянська. А контрольні пункти, які працювали поблизу української сторони, переводять на автоматичний режим роботи. Втім, українські прикордонники заявляють, такі дії окупаційних військ свідчать лише про чергові маневри загарбників. На даний час спостерігаємо двох військовослужбовців у формі окупантів та одного цивільного. На містку, що з'єднує півострів Крим із материковою Україною, навпроти контрольного пункту наших прикордонників російського пункту вже немає. Від нього залишилися тільки мішки з піском і триколор на флагштоці. За інформацією, яку поширюють російські ЗМІ, тут працюватиме лише автоматичний швагбаум. А окупаційних прикордонників мають перевести на інші оперативні напрямки. Це не йдеться про зменшення їхньої кількості, це йдеться про маскування їхніх дій. Вони особовий склад перемістили в інші приховані, як вони вважають, позиції. Будь-яких зменшень ми не фіксуємо. З початку анексії йде постійно збільшення як особового складу, так і техніки. Як і в інших місцях пропуску на кримський напрямок, Чаплинці та Каланчуку, на Чонгарі окупаційна КПВВ діятиме ближче до Джанкоя. Натомість на цій ділянці росіяни постійно оновлюють парки військової техніки та проводять ротації. Йде використання як гелікоптерів для обльоту їхніх позицій. Військова техніка схована в капонірах, заміна військових підрозділів з використанням легкої бронетехніки як на позиціях з подальшим її маскуванням, ротація особового складу разом з технікою. Першими враженнями від нових російських правил перетину адміністративної межі діляться, зокрема, ті, хто їздить на півострів відвідувати родичів. Кажуть, стало значно гірше, та й час на оформлення документів окупанти дуже затягують. Ну, не знаю, як вам сказати. Ну, трудніше, як на Польщі. Олексій із Харкова часто відвідує рідню у Криму. Каже, окрім перепон, які створюють російські прикордонники, своєрідний бізнес біля адміністративної межі ведуть і тутешні таксисти, і перевізники. Вартість поїздки від Чонгара до найближчої залізничної станції у Новоолексіївці – 25 кілометрів, коштує від 150 до 300 гривень. Майже такі тарифи і по той бік від Чонгару до Джанкоя. Добиратися тяжело туди-сюди, тобто тут.
Вот и то же самое здесь. До Новой Алексеевки пока сейчас допрошу, еще 12 часов ждать поезда. То есть это то же самое с автобусом. Родственники подвозят меня до границы. Змінилися й умови перевезення українських товарів на тимчасово окупований Крим. Що дозволено везти, люди не знають. Якщо раніше брали продукти, то зараз здебільшого ліки чи просто гроші. Мамед саме перетинає КПВВ, щоб відвідати матір у Сімферополі. Нічого не можна. Чому? Тому що все заборонено. Здесь что можно, там нельзя. Там что можно, здесь нельзя. Так что ничего не возим. Втім, попри складнощі, люди вірять, що тимчасово окупований Крим повернеться до України. І на Звінниці їде на весілля до брата. Нареченій везе особливий подарунок. Я шила. Бабушка моя вишивала, якій вже в цьому році було 102 роки. Ну, мало би бути. От. А це то, що на наволочках в'язані, голкою в'язане. З Херсонської області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV. Пілоти російського літака Ан-148, що впав у Підмосков'ї, посварилися перед катастрофою. Про це свідчить розшифровка записів бортового самописця. Стало відомо, що після злету пілоти виконували передбачені інструкцією дії. Читали контрольну карту, привели в дію або перевіряли роботу приборів та механізмів. Причому обігрів приймачів повного тиску, з яких щитують інформацію датчики швидкості, вони чомусь не вмикають. Хоча ця дія записана в карті. Після злету пілоти звертають увагу на критично низькі та різні показники швидкості на приборах. Вони показували 200 км за годину, а реальна швидкість була 600. Починають сваритися і намагаються вирішити проблему, нахиляючи літак до землі та збільшуючи швидкість. Зіткнення з поверхнею відбувається вже під крики пілотів. Фахівці кажуть, що прибори показували нереальні цифри, тому що просто не встигли нагрітися. Нагадаю, минулої неділі пасажирський літак Ан-148, що прямував з Домодєдова в Орськ, впав неподалік Москви, загинула 71 людина. У Кам'янці-Подільському обвалилася частина муру фортеці. Це одна з найкраще збережених і найвідоміших оборонних споруд України. Згідно археологічних досліджень, фортецю звели ще у 12 столітті, і вона була сотні років найміцнішою обороною міста. Та зараз мури не витримують. Причин серед експертів та істориків є чимало. Основні – погодні умови і затікання води усередину муру, інша – вібрація від потоку машин, які курсують прямісінько під самою пам'яткою. Польська брама – це перший дзвіночок. Столітня цегла летить із 7-метрової висоти. Її згрібають екскаватором і обіцяють, що за місяць знову повернуть на історичне місце оборонного муру. Хоча експерти і не дали остаточного висновку, чому обвалилася західна стіна найвідомішої української фортеці. Її почали розбирати. Активісти Кам'янець-Подільського бояться, що роботи з реставрації почали невдало. На мою думку, це мала бути все-таки ручна розборка. Мала бути спочатку робота експертів високого рівня. Сюди мали приїхати різні експерти, не тільки місцевого значення. І мали зробити висновки. По фотографіям висновки не робляться. Обвал стіни у Кам'янці-Подільському стався 2 дні тому. Північна частина муру нависає прямо над дорогою, що веде до старого міста. І саме інтенсивний рух транспорту активісти називають причиною обвалу. Адже до 2014 року до фортеці не пускали жодних машин. Та останні 4 роки на проїзді почали заробляти. Відколи фрагмент стіни фортеці відвалився, проїзд через старий міст перекрили. Але те, що тут активно і за гроші їздили автомобілі, підтверджують усі пропускні будки, де чітко написано, скільки за яку машину треба заплатити. Громадськість запевняє, що прибуток від платного проїзду на користь заповідника лише 15%. Решта йде у бюджет міста. Та у мерії кажуть, що ці гроші віддадуть на реконструкції. І зовсім не підтримують версію з вібрацією від транспорту. Попередні версії, можна сказати, одна, що дощові талі води, які попадали в ґрунт, відповідно, вони вже ґрунтові води розперли стіну. Тобто вода, яка попала туди всередину. Зараз обмежили, їздять тільки легковий транспорт і маршрутки. Про пошкодження північного муру музейники знали ще місяць тому. Викликали експертів, але стіна обвалилася до їхнього приїзду. Ми моніторили цю частину стіни вже досить певний довгий період, тому що знали, що ця частина мура потенційно проблемна. Останніх кілька років там ніяких зрушень, змін в його структурі не було аж до початку січня цього року. Замовили обстеження для того, щоб нам дали якісь рекомендації по реставрації. Це обстеження якраз сьогодні мало відбутися, навіть якби стіна не обвалилася. Дослідники
історичної спадщини Кам'янця нарікають на неналежне ставлення до старих будівель і називають щонайменше 5 архітектурних пам'яток, що занепадають. Бояться такої участі і оборонної фортеці. Вона єдина, що бере початок із 12 століття і яка найкраще збереглась. 12 років тому тут проводили розкопки, а потім реставрували мур. Активісти припускають, кладку цегли зробили неправильно, тому вона і посипалась. Свій час реставрація, напевно, була проведена з якимись порушеннями. Друга ознака, на думку нашої організації, це постійна вібрація ось цієї частини фортеці, тому що по цій дорозі, де ми з вами зараз стоїмо, триває дуже інтенсивний автомобільний рух. Аби зберегти історичну спадщину, у більшості країн світу суворо забороняють в'їзд будь-якого транспорту у старі частини міст. Влада Кам'янця таку ідею поки відкидає. Тут і далі на проїзді зароблятимуть гроші. І лише після того, як спроможуться збудувати мости для об'їзду, не пускатимуть авто національно-історичні заповідники. Самур обіцяють відновити за місяць за гроші, що заробили на проїзді. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Гарного вже вихідного вечора і до зустрічі завтра.